Всім привіт! Ми зараз у Куто містечку, і нам часто задають питання, що саме потрібно волонтерам для його існування. Маю сказати, що перш за все це корм. Ми годуємо котиків кормом 4 лапи, курячими шиями і різноманітними кашами. Це те, що, знаєте, must have і must see. Але також нам потрібні деякі інші речі. Ми постійно, наприклад, робимо ремонт, тому нам потрібні якісь елементарні побутові речі, наприклад, лампочку замінити, або такі специфічні речі, як плити OSB для утеплення. Тобто для цього ви можете звернутися до нас на сторінку ЗООКоти або будь-який інший наш акаунт у соцмережах і спитати, що саме вам потрібно для ремонту. Тому що, як ви самі розумієте, цей список у нас постійно змінюється і лише існують якісь постійні речі типу корму і не постійні типу тих самих плит OSB або лампочок. Тому пишіть до нас. У нас є і TikTok, і Twitter, і Instagram, і всі інші соціальні мережі. Задавайте нам питання і, звісно, відвідуйте нас. Ми вас чекаємо щодня з 13 до 16 у Куто містечку.